Доброго вечора. Це «Тема дня». З вами Богдан Семенюк. На жестову мову перекладає Ольга Рибак. З 1 вересня у хмельницьких школах почали експериментувати із меню від Євгена Клопотенка. Наразі усі школи Хмельницького, а їх 33, снідають, учні цих шкіл снідають за меню від телевізійного кухаря. Чим готують дітей, бачила моя колега Анастасія Збродова. У Хмельницькій школі номер 6 за меню від Євгена Клопотенка харчуються учні молодших класів. Після другого року на сніданок прийшли 150 учнів перших та других класів. Мені подобаються курінні навіці, помідор, гриб. Тут дуже смачні котлети. Я не люблю кашу, макарони. Олександр Онофрійчук розповів, що йому подобалось у сьогоднішньому меню. Мені більше подобається вермішель із котлети. Кухар Хмельницької школи номер 7 Олександр Льозов розповів, страви видають протягом 10 хвилин до приходу учнів, аби зберегти температуру. Сьогодні в меню у нас макарони з нагетсами і помідорою свіжою. Нагетсами робили по рецептурі Клопотенка. І кожного дня ми подаємо свіжі фрукти. Сьогодні у нас це банани. І напій – це лимонад, ми додаємо імбир та лимони. Олександр Льозов додає, навіть це приготували з курячого філе, його перемололи, опанірували в сухарях та яйці, далі запекли в духовці. Вчителька 2-го Б класу та заступниця директора школи Алла Остапець 18 років працює в школі. Каже, такі зміни у харчуванні потрібні. Зміни відбулися і відбулися в кращу сторону, тому що раніше давали дітям сердельки, сосиски, діти зараз більше дають м'ясних виробів. Інженер-технолог департаменту освіти Хмельницького Олена Співак розповів, вела сніданок у новому меню коштує 13 гривень. Розробляла його за рецептами кухаря Клопотенка. Додає, у меню змінюється за сезоном фрукти та овочі. Перевіряю і допомагаю, і разом робимо закладки шеф-кухарями. Дивимося, як діти їдять, що діти не хочуть, ми його змінюємо і даємо щось новеньке. Звернула увагу, коли розробляла меню, на те, щоб діти їли дуже багато фруктів. Після моніторингу є страви, які вилучили з меню. Ми забрали фрикадельки рибні з меню і плов різотто солодке, тому що діти його не їдять. У садочках, якщо діти це їдять, то у школах ні. Ми їх замінили на інші страви. Директор школи Сергій Ткач каже, з новим меню стало і менше недоїдків. Останній рецептурник, за яким проводилося харчування, був датований ще далекого 1990 року, це майже 30 років. За цей час змінилася велика кількість, по-перше, асортименту продукції, по-друге, самих страв, і тому необхідно було поновити якраз цей рецептурник. Голова громадської організації «Батьківська ініціатива» та мати школярки Ольга Яневич-Федишина каже, харчування за новим меню потребує допрацювання. Моя донька у 8-й школі, 4-й клас, і вони харчуються за Клопотенка. Ну, спочатку було таке, ой, нам дали гамбургер, ми такі всі довольні, чудово, але ну, трошки суха, скажімо, да, їжа. З плюсів скажу те, що їй подобається, їм дають апельсини, їм дають багато овочів, фруктів, і це причому щодня. Харчуються в їдальнях за меню від Євгена Клопотенка у всіх школах Хмельницького, каже заступниця Хмельницького міського голови Галина Мельник. Ми проводимо профілактику харчування, що це означає, що діти не просто сіли за стіл і їдять, а вони знають, для чого їсти буряк, для чого їсти лимон, для чого їсти насіння гарбуза, для чого їсти горішки і так далі. Тобто діти з усвідомленням їдять ті продукти, які їм дають, і готовлять, і це називається здорове харчування. Галина Мельник додає, протягом року будуть спостерігати за тим, як харчуються діти за новим меню. Ми працюємо для вас наживо, тому запрошуємо долучатися до нашої розмови телефоном, номер котрого бачите зараз на екранах, а також можете ставити свої запитання у Фейсбуці на сторінці UA Поділля під прямою трансляцією нашої передачі. Сьогодні ми розмовляємо про те, як готують та контролюють
«Їжа школярів на Хмельниччині». Говоримо разом із Олександрою Титарчук, начальницею відділу безпечності харчових продуктів головного управління Держпродспоживслужби у Хмельницькій області та Валентиною Блажеєвською, заступницею начальника управління, начальницею відділу загальної, середньої та дошкільної освіти Департаменту освіти і науки Хмельницької облдержадміністрації. Доброго вечора, вас вітаю в нашій студії. Пані Валентино, спершу хотів у вас уточнити, тільки що чули від директора, що тим рецептам, по яким готують в школі, вже майже 30 років. От, чи чому їх ніхто не змінює до цього часу? Чи вони такі актуальні і для нашого дня сьогодні? Ну, зрозуміло, що дійсно є вже давні рецепти і буде оновлення, тому що ми співпрацювали разом із Держпродспоживслужбою і з Міністерством охорони здоров'я. Планна рада проведена в Міністерстві освіти. Ми 31 жовтня виїжджали, проведено навчання. І піднімалося це питання, тому що потрібно оновити диш і рецептурний цей показник, який би змінити його, тому що не завжди воно вже підходить до сучасних продуктів і вимог тих, які потребують діти. Тому це питання дійсно на часі і будемо над цим працювати спільно, але більше це робота Держпродспоживслужби, де сьогодні буде розповідати пані Олександра. Але хочу сказати, що і в тому меню, яке є, і можна його урізноманітнити, де нам також у Міністерстві освіти поділилася своїм досвідом директор департаменту міста Києва з освіти, де показала, де і в тижневому меню, яке є затверджене, і можна урізноманітнити, і навіть не один вид приготувати сніданку, а можна і чотири, і діти більше з захопленням, що їдять, ніж можемо сказати, що вводять нові блюда, які є за системою Клопотенка. Тому що також треба і до системи Клопотенка, і до тих блюд треба дітей, як сказала Галина Леонтівна, от заступник міського голови, для цього треба провести і підготовчу таку бесіду дітям, пояснити. Тому що все-таки і ті продукти, які вони не люблять, або вважають, що вони їх не люблять, то для цього треба їх підготувати, щоб вони і в будь-якому блюді, і в тому попередньому, от ми меню, і в теперішньому сучасному меню треба навчити їх їсти і розказати, яка корисність від них саме для них. Тому, зрозуміло, над цим працюємо, стараємося і думаємо, що спільними зусиллями ми постараємося десь змінити нові підходи до харчування у закладах і в дошкільних, і в закладах загальної середньої освіти. Можливо, ми змінимо і тим, що трошки відійдемо від того, що про обов'язковість. Стоїть питання, в наші всі розуміють, і засновники, і керівники, що обов'язково треба всіх харчувати, давати сніданок. Але є такі діти, які дійсно не потребують, йдуть, витрачаються ці кошти даремні, і батьківські кошти, якщо це є, або кошти засновника, які йдуть відходи, бо дитина не харчується. Тому ми зараз будемо і спільно із Держпродспоживслужбою проводити семінари, круглі столи, будемо зустрічатися із керівниками закладів загальної середньої освіти, спеціалістами органів управління освіти, де будемо роз'яснювати їм, що треба вивчити потребу дійсно, хто хоче харчуватися, хто бажає, щоб був більше якісніший цей сніданок, чи можуть доплатити батьки, тому що обов'язково мають харчувати засновники, це пільгові категорії. Діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування, діти з малозабезпечених сімей, діти, які навчаються у класах з особливими освітніми потребами, у спеціальних класах на інклюзії, діти-інваліди, ну і засновники ще приймають інші рішення. Це є обов'язковим. А решту треба вивчати, аналізувати, і щоб ці, яка потреба, і саме може і урізноманітити, тоді можна буде і меню. Тому над цим працюємо. Трошечки поговоримо про це нове меню від Клопотенка. Пані Олександр, хотів вас запитати, чи вже вдалося Держпродспоживслужбі провести якісь аналізи тої їжі, які готують за це меню? Так, звичайно, ми маємо вже певні напрацювання на протязі 2019 року, тому що при складанні планів державного контролю ще у 2018 році, тобто тих планів, згідно яких ми працюємо у цьому році, ми запланували досить велику кількість і потужну кількість перевірок і відборів зразків харчових продуктів і акцентували і звернули свою увагу в першу чергу на харчування в школах і садочках, тому що це така, скажімо, ризикована група і чутлива група населення, наші дітки.
Харчування діток повинно бути в першу чергу безпечне, якісне, збалансоване, калорійне. Тому досить така потужна когорта інспекторів працювала над цим завданням, здійснюючи і проводячи заходи державного контролю. До прикладу, десь станом на сьогоднішню дату ми маємо більше проведених тисяч планових перевірок саме харчоблоків шкіл і садочків, які ці перевірки, тобто практично у кожну школу, яка запланована у нас у плані, двічі уже на рік зайшов інспектор з перевіркою. Перевірка заключається в чому вона і яким вона чином здійснюється. Вона здійснюється відповідно до уніфікованої форми акту, тобто затверджений чіткий перелік питань. Інспектор приходить, він вже знає, що він буде питати. З цим переліком питань може ознайомитися і ця сторона, яку інспектує, це теж важливо, тому що люди повинні готуватися і розуміти, що у них будуть вимагати, якому законодавству вони мають відповідати. І саме цей перелік питань і цей акт є у вільному доступі на офіційному веб-сайті нашої служби. Тому будь-хто може з ним ознайомитися. Проводиться перевірка. Разом з тим, цьому році приділено велику увагу відбору зразків харчових продуктів. Слід зазначити, що за результатами перевірок ми десь маємо при планових перевірках, десь половина таких заходів закінчується виявленням ряду невідповідностей і складанням приписів. Тобто таких документів, яких ми чітко прописує інспектор, що потрібно допрацювати, що не так. Тобто, допрацьовують? Звичайно, допрацьовують. Дається певний термін на усунення цих невідповідностей, вже обговорюється саме, наприклад, з керівником закладу, що бачимо, які недопрацювання, і, скажімо, обговорюємо, скільки часу потрібно. І є такі моменти, чи такі невідповідності, які усуваються, да, досить швидко. Є те, що є такі невідповідності, які потребують, скажімо, додаткових капіталовкладень. Це досить болюче питання для харчоблоків шкіл і садочків, які побудовані в 60-70-х роках, ви розумієте. І тому дається трошечки більше часу. Зазвичай це приурочується до певних до канікул, до прикладу, та весною інспектори, чи вірніше на початку року інспектори пішли на перевірку. Дали, якщо потребуються певні ремонти, отже дали трошечки часу, коли у літні канікули це можна було зробити. Осінню пішли знову другий раз і побачили вже виконання цих вимог, тобто як відреагували керівники закладів. Тому, скажімо, цей діалог він дуже важливий. Ідеального немає нічого, і саме таки в процесі такої роботи відбувається це покращення. І що пішли б далі? Який крок ми наступний зробили у цьому році? Ми почали відбирати зразки. Без попередження, так як і перевірки в нас проводяться без попередження, проводяться ці перевірки з відеофіксацією. Тобто інспектор контролює в першу чергу свою роботу. Я перепрошую, я вас переб'ю. Мені підказують, що в нас є телефонний дзвінок у студії. Відповімо на коментар глядача, повернусь до розмови. Доброго вечора, ви в прямому ефірі, ми вас слухаємо. Алло. Добрий вечір. Добрий вечір. У вашому школі не вас харчуваю. А говорити стані. Страви не змінилися, але залишилися невідпочними. Чому так? Дякую. Ось питання про, я так розумію, меню Клопотенка, так? Так, якщо це місто Хмельницьке, то це дійсно, якби ми побачили, що всі школи харчуються. І от ми якраз і говорили перед цим з вами про те, що їх його треба ще вивчити, і так як і меню, і попереднє, так і це треба подивитися, які блюда діти вживають і які дійсно не вживають більшості. І якщо ми бачили сюжет, то також і той, хто відповідає у департаменті міському спеціаліст, вона аналізувала в тому, що вони вже також проаналізували і певні виключили і замінили їх іншими. Тому це йде напрацювання. І я думаю, що десь якимось часом воно відпрацюється і його система, де буде що краще, і воно буде впроваджуватися. Ну і зрозуміло, якщо ми внесемо зміни у меню, які і вимоги до того давнього, які є в нас вимоги до норм тих, то і там буде також покращення. Зразу нічого немає. Але дійсно треба проводити якусь певну роботу, бо інколи діти не розуміють, що тої риби, чи того буряка, чи що інше вони не люблять, але воно наскільки воно корисне. А от якщо ще зупинитися на меню від Клопотенка, хотів запитати, сьогодні мова йде тільки про сніданки, так? Так. А чому так відбувається? Чому так? Тому що, якщо подивитися згідно чинного законодавства, то харчування у закладі освіти, в закладах загальної і середньої освіти, є організований сніданок обов'язковий. І якщо в другій половині дня працює ще група подовженого дня, то ще харчуються діти, які знаходяться у групі подовженого дня.
а всі інші, вони вже йдуть додому, і тому обідньої перерви там немає. І то там немає. Зрозуміло. Ось хотів ще повернутися до лабораторних досліджень, взагалі до досліджень. Скажіть, будь ласка, якщо, ну, скажу так, в школу приводять якісні продукти, але техніка там, наприклад, застаріла. Чи може це якось повпливати на їжу, що вона в результаті буде шкідливою? Я зрозуміла ваше питання, дякую за нього. Скажімо, питання не стільки якісне, а скільки безпечне. Тобто, якщо безпечний харчовий продукт, так, він дістався харчоблоку вже. І саме на яким чином там готують, так, це є певні вимоги, так, вимоги до технологічного процесу, є певний персонал, кухарі, які працюють. Отже, кожен має на своїй такій малесенській ділянці роботи виконати свою роботу належним чином. Тобто, має бути дотримані певні умови, як і температурні режими приготування, технологічні умови для приготування страви. Це дуже важливо. Тому ми цього року зробили, скажімо так, акцент на те, щоб відібрати уже готові страви і дослідити їх на мікробіологічні показники. Але вже саме ці показники свідчать про гігієну технологічного процесу, так, про ті умови навколишні, які є на харчоблоці, так, і в яких умовах готувалася їжа. На сьогодні десь відібрано біля 1500 страв. А ось ці показники, ці умови, які вам вже вдалося дослідити? Ми маємо певні результати. Так, які вони? Десь 6% від загальної когорти відібраних страв ми маємо позитивні результати. Тобто, що у нас виявлено? Виявлено наявність бактерій групи кишкової палички. Це не лякайтеся, страшно, не лякайтеся, це не лякайтеся. Це те, що характеризує, знову ж, гігієну самого технологічного процесу. Тобто, це частота поверхонь, отже, була неналежна, тих поверхонь, які контактують з харчовим продуктом. Тобто, це обладнання, ножі, дошки, це руки персоналу. Це, скажімо, такий індикатор, який вже свідчить про те, що треба краще мити, дезінфікувати, частіше мити руки. І це в такому випадку ви робите приписи, так? Обов'язково. Угу. Не тільки це ми робимо приписи. Після цього, скажімо так, заклад розробляє заходи під керуванням інспектора, визначає, з'ясовують причину, чого так сталося, що саме, чи в нас недостатньо миючих, дезінфікуючих, чи, можливо, ми саме цю процедуру миття, яку персонал проводить на кухні неякісно, неналежно, можливо, він не вміє це робити. З'ясовується, чому. Вже відпрацьовуються ці всі такі проблемні моменти, прописуються ці заходи і повторно відбирається зразочок, проводяться змиви, скажімо так, для посіву на мікробіологічні показники. Тобто, певний комплекс заходів, щоб це усунути і не допустити в майбутньому. Наразі хочу заспокоїти глядачів, патогенних мікроорганізмів, тобто ті, які несли б небезпеку життю, здоров'я, це сальмонела, лістерія, не виявлено. На Хмельниччині, правильно? Так, так. Я хотів ще зараз включити коментар Василя Грушка, начальника головного управління Держпродспоживслужби Хмельницької області. Він нам розповів про те, що управління підготувало пропозиції щодо регіонального плану з безпечного харчування дітей. Послухаємо його коментар і повернемось до розмови. Прем'єр-міністр, провівши нараду 25 жовтня, озадачив більш жорстко займатися цими питаннями, а саме питання безпечності харчування наших дітей. Було прийнято рішення відповідно до кожної служби, яка відповідає за цей напрямок роботи, в тому числі мало завдання і Держпродспоживслужба. І одним з пунктів доручення прем'єра було те, що розробити регіональні плани по безпечному харчуванню дітей. Ми підготовили, перепрошую, регіональний план, який складається з таких складових. Це організаційні методичні заходи, які передбачають відповідно напрямки роботи, які зобов'язують тих чи інших посадовців виконувати, що стосується організаційно-методичних заходів при харчуванні дітей. Потім цей план переходить, ну, зсилаючись на законодавчу базу, от, вимоги, інструкції, інші моменти, які при виконанні будуть нас трошечки, убезпечувати від виникнення тих чи інших моментів. Здійснення державного нагляду – це той захід, про який я говорив. Це перевірки планові тих закладів харчування, дошкільних навчальних закладів, шкільних, які під час тих перевірок ми будемо виявляти ті чи інші, не дай Бог, там порушення в їх роботі.
І третій напрямок це у нас заходи по здійсненню лабораторно-інструментального контролю. Це той захід, про який я говорив, який ми в цьому році провели 1081, і ми маємо результати тої попередньої роботи, починаючи з організаційних і завершуючи лабораторними, щоб ми оцінили, як ми виконували попередні ті заходи. Пані Олександр, тільки що почули ми про ті заходи, які планується робити в рамках цього регіонального плану. Це ті самі заходи, які управління вже робить, чи вони будуть дещо відрізнятися? Якщо так, то в яких місцях? Скажімо так, це щоденна рутинна робота інспекторів Держпродспоживслужби в області, в кожному районі чи містечку. Однак ми ще акцентували увагу на тому, щоб, скажімо так, більш широко проводити просвітницьку роз'яснювальну роботу. Адже, як сказала пані Валентина, дуже важливо, щоб і батьки, і діти розуміли, що таке якісне, безпечне харчування, правильне харчування. Тому ми проводили ряд семінарів і далі продовжуватимемо ці семінари, як і з керівниками закладів, з керівниками управління освіти, звичайними кухарями рядовими, які працюють на кухні, своїми рученятами готують цю страву, тому що є певні вимоги, які вони до гігієни цього виробництва повинні дотримуватися вони, і є такі елементарні речі, які вони повинні знати і розуміти. Повірте, на таких навчаннях, коли наші інспектори спілкуються з такою безпосередньою ланкою таких працівників, ми пояснюємо, розказуємо, доносимо їм цю інформацію. Вони діляться з нами цими проблемами і питаннями, які у них назріли. Я перепрошую, я вас провів, у нас просто залишилось зовсім мало часу. Я хочу ще у вас уточнити, пані Валентина, а департамент освіти, він долучився якимось чином до цього плану розвитку? Так, це регіональні заходи, ми спільно з Держпродспоживслужбою задіяні також і департамент соціального захисту населення, і департамент охорони здоров'я, тому що там і певні є вимоги, де потрібно і дієтичне харчування, і інші дотримуватися певних вимог, тому що це на контролі. Кажете про дієтичне харчування. Так. У нас є коментар від Ольги Яневич-Федишиної. Вона являється головою громадської організації «Батьківська ініціатива» міста Хмельницька, і вона нам розповіла, що до неї звертаються батьки, діти котрих вони повинні їсти безлактозні продукти. Давайте швиденько послухаємо її коментар і повернемось до розмови. До нас звертаються батьки неодноразово з приводу безлактозного і безглютенного харчування. На сьогоднішній день є в дітей такі патології, що діти не перетравлюють, їм не підходить вся їжа. Тобто вона має бути безлактозна, безглютенна. Безлактозна – це значить їжа з виключенням молочного, молоко, какао, масло, вся молочка. Безглютенне – це значить макарони, хлібні вироби, вони не підходять дітям. На це також треба звертати увагу, тому що батьки лишаються сам на сам з цією проблемою, якщо їхня дитина відноситься до такої категорії дітей, які потребують особливого харчування, то в навчальних закладах на це особливої уваги не звертають. Незадовільний в нас питний режим, тому що він по документах, як вже ми почали виясняти, все грає, все сходиться по Держсанпін нормах, все гаразд, але фактично діти скаржаться на те, що та вода, яка тече в крані, в їдальні, її пити просто неможливо. Вона йде з жахливим запахом неприємним і непридатна для споживання. Хотів би спершу у вас уточнити, попрошу відправляти дуже коротко, на рахунок дієт для дітей. Наскільки можливо, наскільки це реально? Ну, по-перше, потрібно звернення батьків безпосередньо до керівника закладу, де є медична сестра, і ця група дітей має бути виділена, в чому саме дієта має бути забезпечена. Тобто це можливо? Це можливо. І попрошу ще прокоментувати другий коментар на рахунок води. Як це контролюється і чи можна це виправити?
Водичка, звичайно, контролюється також, зразки, звичайно, відбираються, але коли виникає, скажімо, наразі така проблема, яка була озвучена, тоді знову ж заклад освіти може прийняти певне рішення. Є різні альтернативи вирішення питання, придбання, наприклад, бутильованої води і так далі. Тобто, якщо є така проблема, її можна вирішувати, її потрібно вирішувати. Безпосередньо керівник відповідає. Якщо є дійсно проблема, по-перше, треба провести повторне дослідження і звернутися, щоб провести і дійсно результати, якщо є, і зупинити. Якщо це дійсно неможливо зразу зупинити, то дійсно заходити інші виходи, забезпечення питєвою водою, і діти, щоб могли. Тобто, в будь-якому випадку, батькам в першу чергу потрібно йти до керівництва. Обов'язково закладу. Зразу реагувати. Скажімо. Відповідальність за організацію харчування несе керівник і засновник. Контроль – органи охорони здоров'я. І от повна відповідальність на них. І тому оті батьки, які є, і батьківська громадськість, яка організована в місті Хмельницькому, а він інших немає, але безпосередньо з керівником проблемні питання потрібно вирішувати. Подібні випадки у нас такі були, тому що коли за результатами лабораторних досліджень були показники по воді не відповідали показникам безпеки на певний період, скажімо так, приймалося рішення як і інспектором району, так і керівником закладу, що закуплялася, звичайно, бутильована вода. Так, і так вирішили проблему. І так потім уже знаходили першу причину і вживали певні заходи, і доки не нормалізувалися показники води, до тих пір вони використовували бутильовану воду. Тобто проблеми вирішити можливо. Дякую вам. На жаль, час нашого ефіру підійшов до кінця. Дякую нашим глядачам та слухачам. Нагадаю, що сьогодні ми розмовляли про їжу, яку їдять наші діти, школярі в Хмельницькому та Хмельницькій області. Смачного вам, гарного вечора та до зустрічі у наступні темі дня.